Можемо поєднати. Анатолій Храпчинський долучиться до ефіру, експерт з авіації. Пан Анатолій, вітаємо вас. Вітаю. Міг би запропонувати на вибір поговорити про космос чи про Крим, але можемо поєднати врешті ці дві тези. Я думаю, вони дуже пов'язані, тому що скоро російський, так би мовити, російський Крим буде в космосі, а буде український Крим тоді. Так, от, до речі, щодо враження, значить, силами оборони Центру космічного стеження і зв'язку в Криму, що це за ціль, наскільки вона є важливою? Насправді, тут слід зауважити, що тут є можливість керування супутниками групи ГЛОНАСС, супутниками Благовіст. Благовіст – це зв'язок, а ГЛОНАСС – це безпосередня навігація. Також там є можливість було керувати групами супутників, які займалися пасивною або активною радіолокацією. Це розвідка простору землі, що відбувалася в Україні. Тому ми дедалі більше бачимо знищення можливості росіян бачити територію України за рахунок ударів по таких об'єктах, як і дальні радіолокаційні об'єкти, що знаходяться на землі. Це і НЕБ-М, і, наприклад, Воронеж, і контейнер. Знищення літаків ДРЛО А-50-х. Тому насправді Росія дедалі більше втрачає зір і можливість моніторити наш повітряний простір. В інтернеті з'явилося відео, як українські бійці на легкомоторному літаку, як 52, полюють на російські дрони. І два українські льотчики з відкритої кабіни свого навчального літака, власне, стріляють по російському дрону і збивають його. І в повітряних силах сказали, що це спосіб збивати ворожі розвідувальні безпілотники. Ось, власне, мобільні вогневі групи ППО, це, можна сказати, наше відкриття. І чи може цей варіант якими стати чимось подібним, але в повітрі? Ну, насправді, рішення щодо легкомоторних літаків, які б могли б знищувати повітряні цілі на кшталт розвідувальних БПЛА або ударних БПЛА типу «Шахет», насправді дієве. Ми бачимо, як використовується Як-52. Так само можна було б легкомоторні «Ембраєри» використовувати для того, щоб знищувати повітряні цілі. Але зараз є глобальна задача не тільки перед Україною, щодо протидії, наприклад, розвідувальним БПЛА, тому що розвідувальним і ударним БПЛА, тому що це замала ціль для класичної системи радіолокації і замала ціль для, наприклад, класичних систем протиповітряної оборони. Ворог активно їх використовує, тому тут треба шукати більш мобільне, більш дієве рішення. Це зовсім інший напрямок в радіолокації. Тут можемо казати, що щодо створення систем низьковисотного радіолокаційного поля, яка дозволить виявляти такі повітряні об'єкти і знищувати вже різними типами механізмів, як то, наприклад, наземними гарматами 300-мм, чи то, наприклад, за рахунок авіації легкомоторної, або все ж таки можна використовувати і вже є методи застосування, коли збивались, наприклад, дрони-розвідувальники FPV-дронами. Тому, в принципі, зараз в Україні розробляється декілька варіантів активної протидії. Знову таки, слід зауважити, що ми так само шукали активну протидію, коли почали росіяни використовувати шахеди. І рішення було знайдено, і воно ефективне, і досі. Тому, в принципі, тут треба, як то кажуть, набратися терпіння і зрозуміти, що зараз іде пошук рішень щодо протидії такої загрози. Але вона з'явилась завдяки тому, що Росія втратила суттєво можливості щодо радіолокаційних виявлених точок на території України за рахунок знищення таких літаків А-50 і іншої радіолокації, які знаходилися як на території тимчасово окупованого Криму, так і на території Російської Федерації. Пане Анатолію, от ви згадали про легкомоторну авіацію. Я от буквально днями спілкувався з нашими виробниками дронів, які зазначили, що вони мають на меті, ну, в принципі, працюють вже над цим досить ретельно, мають на меті від виробництва дронів «Камікадзе» перейти до дронів у вигляді саме такої легкомоторної авіації безпілотної. Тому що це, ну, можна там подовжити тривалість курсу і так само збільшити, ну, бойову частину. Наскільки взагалі ця історія, вона перспективна в контексті там не поодиноких якихось екземплярів, а все ж масштабування процесів, і наскільки вони можуть бути, ну, скажімо так, складними цілями для ворожих ППО? Ну, насправді тут слід зауважити, що Україна йде по декількох напрямках щодо дальнобойних і розвідувальних БПЛА. І тут ми бачимо різні типи безпілотних авіаційних систем, які дозволяють літати Україні там на відстань понад 3000 км і нести, наприклад, корисне навантаження
до 100 кілограмів. Знов таки, у нас є дрони розвідувальні, які можуть нести, наприклад, ударні дрони або ударні системи, вражуючі боєприпаси. Тому, в принципі, тут Україна потужно розвивається в цьому напрямку. І, звісно, що головною задачею зараз є це створення систем, які було би безпілотними. Чому безпілотно? Тому що ефективність використання за рахунок відсутності людини дозволяє йти на певні ризики. Ми тут кажемо, що це буде новою філософією Збройних сил України, коли ми будемо воювати зброєю, залізом, а не особовим складом. Хочемо з вами ще поговорити про F-16. Влада Нідерландів видала офіційний дозвіл на експорт 24 винищувачів F-16 Україні. Перші літаки мають відправити найближчим часом. І про це повідомила міністерка оборони Нідерландів Кайса Олонгрен у листі до Палати представників парламенту України. Точну дату, коли винищувачі будуть в Україні, і кількість їх у першій партії поки що не уточнюють. І в той же час я би хотіла вас запитати про ту інформацію, яку ще в травні написав Bloomberg про те, що Україна може отримати старіші модифікації F-16. Наскільки це сьогодні для нас критично? Наскільки це може стати на заваді для виконання бойових завдань, які сьогодні дуже важливі для нас? Тут головною задачою є розуміння, проти чого ми будемо використовувати ці літаки. Якщо ми кажемо про загрози, наприклад, масованих ракетних обстрілів, то будь-яка комплектація, чи це буде блок 40, чи блок 50, чи блок 70, буде підходити для використання цих задач. Знову таки, не треба дослуховуватися і сприймати дуже серйозно російську пропаганду, яка зазначає, що їхні літаки буцімто краще. Тому що насправді, з огляду на тактико-технічні характеристики, з огляду на ті, на ту експлуатацію під час бойових дій, Російська Федерація не підтвердила в будь-якому випадку, що вони використовують літаки 4-го плюс покоління. Тобто один єдиний літак у них 4-го плюс покоління, який може це близько наближатися до цієї показників, це Су-57. Але як бачимо, їх не така велика кількість, і вони нищаться на аеродромах базування нашим БПЛА. Тому, в принципі, в будь-якому випадку, тут слід не забувати, що підход наших західних партнерів до забезпечення нас авіаційними засобами дуже правильний, тому що нас посилюють системи дані релокаційного виявлення шведського типу СААП літаками. І це дозволить нам не використовувати в активних бойових діях радіолокацію, в принципі, яка є основною темою для розмови серед експертової середовища, що наскільки бачить цей локатор у літака F-16. Знову таки, треба не забувати, що під час більшості бойових дій радіолокаційні системи включаються безпосередньо там вже перед нанесенням ударів. Тут, з урахуванням того, що у нас буде літак САП, він буде використовувати безпосередньо свою радіолокацію, буде передавати по сумісним протоколам зв'язку, які є у літаків F-16 і САП, певну інформацію щодо наведення на ціль і, наприклад, підсвітлення, так би мовити, цілі для ураження. Знов-таки треба не забувати, що ці ж САПи можуть давати цілевказівку навіть системам пусковим Петріотів або сам ті, які знаходяться на землі, теж з виключеними радіолокаційними системами, що суттєво посилить наші можливості щодо збивання російської авіації при кордоні або при фронтовій зоні. Пане Анатолій, дякую, що знайшли час і поспілкувалися з нами. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був щойно з нами.